Привіт, привіт. Вітаю всіх. Іринко. Пробуємо налагодити зв'язок з Іриною. Іра, у тебе щось відбувається? Я приймаю, бачу від тебе відклик. Тема ефіру сьогодні будемо говорити про харчування дітей, про здорові навички. Нічого. Так, поки що, давай тепер я тебе спробую додати. Я тебе запросила до ефіру, пробуй приймати. О, чудо! Привіт, привіт! Всім привіт! Тепер, Боже, Ірина, це для мене дуже приємно, що я тебе бачу. Я тебе також дуже гарно бачу, дуже гарно чую. Ну що, давай поговоримо про ефір, про тему ефіру, чому ми сьогодні з тобою зібралися. І так, ну, ми багато разів про це говоримо, да, що є наслідки, і можна боротися з наслідками, а можна одразу розуміти, у чому причина, і одразу формувати так, щоб наслідків поганих не було. І сьогодні ми поговоримо про здорове харчування наших дітей, які... Потрібно сформувати звички у наших дітей так, щоб харчування несло енергію, здоров'я, щоб не виникало проблем у людини з приводу її звичок у харчуванні. І так, сьогодні з вами Ольга Гаранжа, я співзасновник сімейного клубу «Мрія», експерт з розвитку особистості, і сьогодні я спілкуюся з Кондріковою Іриною. Ірина – нутриціолог, експерт з народної медицини. Ірочка, привіт ще раз. Давай, мабуть, почнемо з часу. Так? Режим харчування. Якого часу потрібно дотримуватися? І взагалі, чи існує якась прив'язка до часу? Всім добрий вечір, я дуже рада бути тут з вами. Дякую, Оля. Мене все гаразд, чутно, добре? Добре. Будь ласка, дайте обернений зв'язок, нас добре чутно. Я думаю, чутно. Сподіваюся, що все гаразд. І давайте перейдемо одразу до теми. Вона дуже важлива і дуже насущна така. І зараз нам це потрібно розуміти всі ці речі. І так, чи потрібен бути у дітей якийсь там режим харчування, чи потрібен бути у дітей розклад дня, да? Тобто режим нашого дня. Так, це потрібно, це дуже потрібно, і зараз я розповім, чому це потрібно. Ми всі з вами живемо по біоритмах, які нам встановила наша природа, так? Ми народжені з цими біоритмами, циркадні ритми це ще можна назвати. У дітей вони відчуваються найбільше, вони найбільш пов'язані з природою, вони найбільш ще такі відкриті, і в них це все проявляється дуже-дуже гарно, але якщо за умов, якщо дорослі не зробили ніяких порушень з маленького віку. Тобто, про що це? Про те, що маленька дитина, вона завжди відчуває.
Якщо їй не заважати, вона завжди відчуває, що коли їй потрібно їсти, коли їй потрібно спати. Вона про все це показує, вона про все це як може, да? Криком або там ноє, ну, якимись там знаками своїми вона все це показує. І якщо ми прислуховуємося, то в принципі все гаразд. Але ну, там, соціум накладує свої якісь такі відбитки на все це. І що ми маємо? Ми маємо дуже часто, коли я чую, там, моя дитина нічого не їсть, моя дитина хоче їсти тільки солодке, моя дитина взагалі там, не спить в день, а дитина маленька, там, 3 рочки, да? А дитина не спить в день. І такі проблеми у людей виникають. Що нам з цим робити? Звісно, Оля правильно каже, що потрібно спочатку краще гарно, ніж потім все це виправляти. Дивіться, давайте так. Якщо ми почнемо зранку, от прокинулася ваша дитинка, звертайте увагу, у котрій годині вона прокинулася. Якщо вона прокинулася там о 10-й, об 11-й, про що це каже? Це каже про те, що щось там ввечері було не гаразд, щось там дуже пізно уляглися спати. І що виходить? Якщо в 10-й, в 11-й прокинулась дитина, коли вона починає снідати? Снідати вона починає десь там, да, за годину, тобто гарно, якщо в 11, а то і в 12. Тобто 12 дня – це вже обід. А дитина тільки починає снідати. Потім і так все зміщується, зміщується, зміщується. До цього всього, а прокинулась дитина, якщо вона прокидається так пізно, вона може прокидатися в поганому настрої, бо це вже пройшов період, коли вона вже винна бути бодрою, вона вже винна бігати, вона вже там повинна там яблучко з'їсти після першого сніданку, там чи йогурт випити, а вона тільки встала. І у неї поганий настрій, вона буде там плакати, вона буде щось там у мами уваги просити і просити щось таке смачненьке. І ми до цього самі привчаємо дітей. Тобто ти не плач, я зараз дам тобі щось смачненьке. Ти не плач, ти почекай, я зараз там зроблю там тобі сніданок і дам тобі щось смачненьке. Да, бо плакати, ти їсти хочеш? Їсти хочеш? Їсти хочеш. Дуже такі, це дуже, дуже мощні тригери. Дорослі люди приходять і кажуть, мені в дитинстві навчали, з'їдай все, тарілка повинна бути порожньою, не з'їш, не підеш гуляти, не плач, дам цукерку і так далі. І це все наші такі патерни поведінки. І що виходить? Виходить, не плач, на тобі цукерку, не плач, на тобі там якесь там печиво. І так виходить, що з часом дитина відмовляється від нормальної їжі. І я дуже багато знаю таких ситуацій, коли мені батьки казали, я кажу, а що ваша дитина їсть? Цукерки, а крім цукерок? Ну, хай хоч цукерки їсть, вона так взагалі нічого не їсть. Бо печиво, так, або хліб, або булочку. Печиво, або хліб, або булочку. Що ми потім маємо? Потім ми маємо розлад шлунково-кишкового тракту, розлад, тут навіть нервовий розлад, бо солодке дуже, звикання дуже швидко приходить, і дитина дуже знервована, коли вона не їсть солодкого. Якщо їй не дають солодкого, діти можуть такі закатувати дуже сильні такі істерики. І як це можна все виправити? Звичайно, на це потрібен час. Звичайно, на це потрібне бажання. І треба переналаштовувати, починати з режиму дня, переналаштовувати режим дитини. Звертати увагу, да? Коли дитина ввечері хоче вже відпочивати, вона вже втомлена. Дивіться, такий момент, коли ми пропускаємо оцей час, коли дитина вже втомлена. І це можна казати про дитинку там і 3 рочки, і 4 рочки, і 5, і 2. Да? Тобто ми бачимо,
що дитина вже втомлена, вона вже така сидить, вже такий погляд розсіяний, і ми розуміємо, що дитина хоче спати. Але ну не час, там, ну ще півгодинки мені дай, да, там не получається, або треба срочно нагодувати, а вона конюче не хоче їсти. І що получається? Получається, проходить півгодини і наче рукою зняло. У дитини відкривається другий подих, і вона починає скакати, пригати, і все це дуже нервово проходить. Чому так стається? Тому що в цей час, коли дитина пропустила оцей бажання спати, да, от вона хотіла, а їй не дали, в організмі виробляється гормон кортизол. І гормон кортизол, він вже буде давати бодрість. Це з одного боку гормон стресу, а з іншого боку він не дасть заснути. І поки він не вийде, дитина буде стрибати. Тобто нам повинно дуже ретельно доглядати за дітьми, коли дитина вже втомилась, коли дитина хоче вже спати. І є такі ритуали, да, коли ми там закриваємо штори, там включаємо якусь нічну лампу, даємо там якийсь там приємний, якусь приємну вечерю, там чи це йогурт, щось таке легке, щось таке приємне, то що дитина любить. Да. І таким чином читаємо казки перед сном, читаємо, так, таким лагідним голосом, або може включаємо таку музику, яка більш така лагідна, медитаційна, да? Ну, так, щоб все сприяло тому, щоб дитина не збуджувалася, а навпаки, щоб вона вже йшла до сну. Так, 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 такий ритуал такий. І з часом дитина звикає до цього. І в мене не так давно була ситуація, я працювала з мамою, але там була маленька дитина, 3 рочки чи 4 рочки, і у них була така проблема, що вона не могла заснути. Вона стрибала, вона вкладалась спати в 11-12 ночі. І, звісно, зранку вона спала дуже довго, і все це отаке було перекручене. І що ми зробили? Вона, мама потрудилась, да, і вона зробила оці вечірні такі ритуали. Вимкнення світла, вона все їй розповідала, вона розповідала їй, що ми зараз з тобою вимкнемо світло, ми зараз з тобою там включимо це, ми зараз з тобою послухаємо карточку. Так, зараз такі нічнички є, дітки там ще за чимось будемо спостерігати. І потрошку спочатку, і вона казала, ми вже лягаємо, я зараз з тобою буду спати. І вона їй показувала, що вона вже спить. І спочатку вона там щось крутилася, крутилася, і потроху-потроху у неї все це вирівнялось. Вирівнялось це, і далі вже можна було вирівнювати сніданок, обід, вечеря. І це важливо. Трішечки підкреслимо так ще раз, да, наша відправна точка, з чого ми починаємося. Режим дня формуємо з моменту, коли ми відходимо на нічний сон. Оце так, оце цікаво. Тут якби простіше, розумієш? Тут якби простіше. Можна і зранку, да? Але зранку, ну, завжди люди якісь такі, хтось не доспав. Дорослі люди, вони якось там сумбурні, да? Хтось не доспав, у когось там щось, когось там потрібно родину на роботу збирати чи в школу збирати. І воно якось отак. І часу на дитину там трошки, да? Там, або його нема. Почекай, почекай, почекай. А ввечері все зовсім по-іншому. І там можна приділити цьому час, і вже буде потрошку-потрошки вистроюватися. Піде все з вечора. І дивіться далі. Якщо у дитини порушений режим, що відбувається з її їжею? Дуже часто діти просто за цілий день просять, там, я хочу це, я там хочу печеньку, я хочу цукерку, я хочу булочку, я хочу йогурт, морозиво. І так вони стрибають. Да? І дуже часто матусі на все це йдуть і дають їм, да, там, печеньку, морозиво і так далі. По-перше, так стається, що на обід вже дитина не хоче їсти, і вона каже, я не буду їсти. І по-друге,
ми дуже сильно порушуємо своє травлення дитини і підготовку до травлення їжі. Чому ми порушуємо? Тому що цілий день перетравлювальна система готова приймати їжу. Цілий день вона хоче, щоб їй щось дали. Цукерка, добре, якщо це яблучко, але не часто це яблучко, да? Печиво, солоденьке, щось солоденьке. І все. Цілий день шлунок працює на те, що там виробляється шлунковий сік, кислота, підшлункова залоза виробляє ферменти, виробляється жовч. Нам все це потрібно для нормального перетравлення їжі. І воно все це протікає цілий день. Що далі трапляється? Далі дитина цілий день просить щось їсти, нормально вона не їсть, їсть такими перекусами солоденьким. Що виходить далі? Далі тут порушення вже, далі йдуть порушення в ротовій порожнині. В ротовій порожнині починаються проблеми з зубами, починається карієс. Чому починається карієс? Це взагалі така дуже цікава історія. А карієс починається, тому що ми всі знаємо, що у нас є слина, так? І що це така рідина, яка також приймає участь в перетравленні їжі. Але вона в роті у нас не запускається перетравлення, як в шлунку, вірно? Вона запускається, тільки вона змачується, да? Там їжа змачується хорошо, трошечки там розщеплятися починає, і ми її ковтаємо. Так що відбувається з простими углеводами? Що таке прості углеводи? Це у нас цукерки, це у нас булочки, це у нас білий хліб. Все, що таке біле, солоденьке, вкусненьке, це все морозиво, це все прості углеводи. Так ось, друзі, прості углеводи перетравлюються уже в ротовій порожнині. Представляєте? В ротовій порожнині перетравлюються. І що це дає? Це дає, що як вони перетравлюються дуже-дуже швидко, що там з'являється? Там з'являються кислоти. Кислоти, які дуже руйнують нашу зубну емаль. І починаються проблеми з карієсом. Яка тут профілактика? Звісно, як можна підійти до цього, да, серйозніше і як можна менше давати простих углеводів. І це важливо не тільки для наших зубів, це важливо взагалі для здоров'я дитини. От така історія. Так, так, давай тепер приблизимося до часу. Чи існує якесь там от позавтракати, наприклад, о 8-й годині, пообідати, наприклад, о 13-й годині, чи як розібратися, матуся? От який саме час більш підходить до якого прийому їжі? Ну, давайте так, це знову залежить від біоритмів дитини. Да? Якщо дитина просинається в 6-й ранку, то, звісно, в 7-й ранку вона вже схоче їсти. І це нормально. І в 7-й ранку вона вже буде снідати. І тобто обід у нас буде в 12, а ужин у нас буде там з 18 до 19. І такий ще один важливий момент, з 16 до 17, пам'ятайте, обов'язково у дитини повинен бути якийсь перекус. Це у нас у садочках завжди є полднік, да? Тобто це дуже-дуже важливо, бо в цей час, це знаєте, це як на майбутнє, щоб потім в майбутньому нічого не сталося і жінка не страдала від набору ваги. Да? З 16 до 17 у нас знижується рівень цукру в крові, він дуже-дуже падає там до нуля. І в цей період потрібно щось з'їсти, щоб його трошечки підвищити. Щоб його, ну, баланс, щоб був баланс. Бо якщо ми цього не зробимо, то після 18-ї, після 19-ї починається вже, це вже у дорослої людини, починається неконтрольований апетит. До цього ми можемо себе привести, але ми можемо привести до цього себе з раннього віку, коли ми там. І зараз ми всі знаємо, що дуже багато дітей мають проблему з зайвою вагою. Чому?
Ми розібрали, чому, в принципі, да? Так, бо Тому що постійно сидимо вдома, їмо, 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 їмо. Да? Я пам'ятаю, да, мені дуже сподобався від тебе такий тест, коли ти сказала: а просто запиши, будь ласка, все, що потрапляє тобі протягом дня у рот. Я коли бачила, да, так ненароком ідеш, щось раз і в ротик потрапило. А скільки таких разів виходить дуже-дуже багато. Так? так. Так, ми зрозуміли, да, що режим дня нам потрібен, бо інакше ми тоді перетворюємося на завод, який постійно працює, працює, працює і не відпочиває, що нашому організму він влаштований так природою, що йому потрібен відпочинок. І ще одне запитання у мене до тебе: а інтервал між прийомами їжі, чи існує якісь також по часу рекомендації? Там, між завтраком та обідом, після обіду ми зрозуміли вже з 16 до 17 рекомендована всім дітям і дорослим, і між 16-17 і вечерею. Ну, дивісь, Оль, час приблизно, але це такі рекомендації загальні, да, взагалі. Все одно у всіх все дуже індивідуально. Приблизно це, ну, 4 години, а там між такими нормальними прийомами їжі. Але між ними діти можуть з'їсти яблучко, можуть з'їсти якийсь там фрукт, так? Можуть з'їсти якийсь там, може, я не знаю, якщо літо, то там ягоди чи овочі якісь. Все може бути і все це можна. А між нормальними прийомами їжі десь приблизно 4 години. Але кожен підстроюється під себе в будь-якому випадку. Тобто голодними не ходимо. Ні, оце головне, дякую. Оце головне. Ні в коєму разі не ходимо голодними, ні діти, ні дорослі. Якщо ми ходимо голодними і чекаємо, ні, ще не прийшов мій час, ні, ще не прийшов, там півгодини ще не прийшло. Це формує також в подальшому харчову залежність. Це інша тема, я не буду в неї зараз поглиблюватися, але це подальшому формує харчову залежність. Коли ми чекаємо, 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 потім нас зриває зі всіх катушок, і ми бігом їмо все, що бачимо. Тому ні в коєму разі і дітей також не потрібно тримати голодними. Діткам потрібно їсти. І дуже важливо пам'ятати, що вік дитини, наприклад, там з 5 до 9 рочків, це дуже активний зріст. Дуже активний розвиток дитини йде. І вона потребує дуже збалансованого харчування. Це прям Скільки їжі потрібно, щоб було на тарілці у дитини? Да? Бо розумієш, там матусі, бабусі, ми полюбляємо їж, не доїв їж. От як знайти цей баланс? Скільки? дивіться, як то приблизно, знову ж таки кажуть, да, що на тарілці повинен там лежати, як наш кулачок, да? Але треба дивитись по дитині. І якщо дитина з'їсть трошки більше, ну хай вона з'їсть трошки більше. Але якщо ваша дитина не хоче доїдати то, що в неї в тарілці, то ні в коєму разі не заставляйте її, ні в коєму разі. Навіть якщо вам здається, що ваша дитина взагалі мало їсть. От у нас там таке питання, да, Оль, було про Так, мало буде. їсть, да? Давай ми А зараз, от перш ніж перейдемо, да, мало їсть це вже наслідки, а давай поки ми йдемо про здорове харчування, от здорове ми зрозуміли, да, що повинен бути режим, повинно кількість, ми зрозуміли, що не потрібно заставляти їсти, з'їсти стільки, скільки потрібно, і давай перейдемо до продуктів. Які ж продукти повинні бути у раціоні дитини. Давай так, щоденно, може, щотижнево, да, бо я знаю, що не всі продукти рекомендовано їсти, наприклад, кожен день. Да? Ну і ми буває так, що ой, та що ж там то яйце, воно вже не хочеться його їсти, да? А ми ж кожен день це яйце, яйце, яйце. Твої рекомендації з цього приводу? Ну, дивіться, одразу розумійте, що ми всі маємо склад свого тіла.
Все має свій склад, да? Хліб має свій склад. Там мука, там яйце, сіль і так далі. І наше тіло також має свій склад. Це білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, амінокислоти. Це склад тіла людини. У всіх не буває іншого. І треба розуміти, що якщо з цього складу щось випадає, починаються проблеми. У всіх різні, у кожного своє. Там, як кажуть, там, де тонко, там і рветься. Да? Дітки проблеми, які дуже часто починаються, якщо у них не збалансований раціон, це знову ж там нервова нестабільність, да? Гіперактивність. Це дітки такі бистро, такі, ну, збуджені такі. Вони плачуть, капризи. Це все може бути не тому, що там, я не знаю, у мене така дитина. Просто ваша дитина дефіцитна. Це може бути. І це взагалі, ну я вам скажу, що це десь відсотків 80-90. Представляєте? 80-90. А чому так трапляється? Зараз я про їжу скажу конкретно. Бо у нас зараз це така ціла епідемія, ціла катастрофа. Вагітні жінки, анемія. Дефіцити, дуже сильні дефіцити. Вони ходять вагітні, а вони дефіцитні по вітамінах, мінералах. І народжуються дефіцитні дітки. Якщо народжуються дефіцитні дітки, то вони нервові, капризні, вони плачуть, вони не сплять самі і ніхто навколо не спить. І далі росте дитинка, і це все супроводжується, якщо їй не покрити дефіцити. Тобто, розумійте, головне, у нас є склад тіла, і його потрібно підтримувати. Ми розуміємо, якщо в машині закінчилось мастило або бензин, вона не поїде. Але ми чомусь не завжди розуміємо, що якщо у нас недостатня вітаміну С або кальцію, то ми також не можемо нормально функціонувати, або амінокислот. Ну, це трошки окрема тема. Отак, тепер давайте перейдемо до їжі. Да? Я це сказала, бо як так перед тим, я сказала це, бо наша їжа це і є склад нашого тіла, так? Наша їжа це є вітаміни, мінерали, амінокислоти. Ми все це получаємо з нашої їжі. І, звичайно, склад нашої, раціон наш повинен бути збалансованим, тим паче у дитини. Що краще давати дитині? Ну, по-перше, понаблюдати, да, що дитинка любить. Взагалі, частіше за все, діти не люблять складного. Вони не люблять там якісь салати, вони не люблять щось там намішане. Вони люблять як там простіше. І це для них дуже гарно. Бо це простіше перетравлюється, це простіше засвоюється, і це важливо. Тобто, якщо ваша дитина любить просто огірок, хай вона їсть просто огірок, і не потрібно його робити з салаті і казати, а там ще ж і капуста буде, а там ще ж там і морковка буде, це корисніше для тебе. А вона не буде таке їсти. Вона хоче їсти тільки огірок. Да? Далі, молочна продукція. Важливе для дитини. Важлива, якщо вона у дитини гарно засвоюється, якщо нема ніяких проблем по засвоєнню лактози. Це дуже важливо, бо це і кальцій, і не тільки кальцій, там дуже багато мінералів. Але пам'ятайте, молочна продукція високоякісна повинна бути. І ви повинні бути впевнені, що дійсно високоякісна продукція. Бо якщо вона куплена там в якомусь кіоску або навіть в магазині, навіть заводська, ну, на жаль, вона не відповідає якості. Про який там насправді є склад, так? Так. От, і ми, ну, добре, якщо нічого не стається, да? А то ще будуть якісь проблеми. Молочна продукція обов'язкова. Фрукти. Звичайно, знаєте, що таке зараз дуже поширено? Діти не їдять фрукти. Діти не люблять фрукти. Я таке чула дуже-дуже часто. Чому це стається? Перша причина, тому що дуже часто з малого віку діти починають пробувати прості вуглеводи. І вони, це, знаєте, як перестроює їх, як Організм, сказати, мабуть, так?
Підпочтіння, як українською мовою, да, сказати, от це перестроює, да, і вони не хочуть нічого іншого. Вони знають, що там вкусніше, там солоденьке, і вони відмовляються від фруктів. Тому чим пізніше ви дасте своїм дітям прості углеводи, тим краще буде. Далі фрукти. Які фрукти можна? Ну, звичайно, всі фрукти можна, сезонні. Не потрібно взимку покупати дитині полуницю. Не потрібно взимку покупати малину. Нам потрібні сезонні фрукти. Якщо це зима, то хай це будуть яблука, там, апельсини, мандарини, банани, ананас. Якщо це літо, хай це буде полуниця, малина, смородина і все, що є літо. А тепер хочу сказати про соки, да, чи можна дітям давати соки. А всі дуже полюбляють, особливо там, ой, пішли, я тобі сок куплю. Дуже часто бачу, коли маленькі дітки йдуть і п'ють сок з цього тетрапаку. Да? Батьки. Да, так. Да. І матуся часто думає, я там піклуюсь про свою дитину, я дала їй сок. Чи корисно, чи не корисно. Взагалі, соки, які куплені у нас в общепіті, це отак, одразу. Забудьте про це. Це не сок, це солодкий напій. Солодкий углеводний напій, який не несе взагалі ніякої користі, взагалі жодної користі. Тому забудьте про це, і якщо це стається у гроші, так? Краще зекономте свої гроші. Якщо це сталося там один раз, там на дні народження у когось дитинка випила цей сок, нічого. Ви повинні розуміти, що наш організм, він дуже розумний. І якщо це не часто, все нормально, все перетравлюється і він справляється. Але коли це система, коли кожного дня після садочку або там на прогулянці сок, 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 то вже інша історія. Тепер давайте перейдемо до соків, які ми робимо вдома самі. Чи корисні такі соки? Це також дуже цікава історія, бо там матуся думає, ой, я от там мої яблучка із саду, і це буде дуже корисний сок. Я вам скажу, що це не корисний сок. Чому? Тому що це концентрат. Це те ж саме, да, коли ми там, я не знаю, візьмемо мити посуд і нальємо там концентрат, і потім ми його не можемо змити. Або він нам роз'їдає вже руки, да, там якось, або пол мити, і воно роз'їдає руки. Це те ж саме. Це дуже сильний концентрат, який дуже швидко потрапляє у шлунок і дуже швидко засвоюється. Тобто, я завжди кажу, порівнюйте, ви взяли яблуко і ви взяли стакан соку. І ви даєте дитині, за скільки часу дитина з'їсть яблуко? За скільки? Ну, довго вона його буде їсти. Ну, так. Ну, декілька хвилин буде їсти, хвилин 5, а то 10, ну, в залежності від віку дитини, так, її швидкості. Так. Тобто 10 хвилин вона може їсти, да, там, яке яблучко, яка дитина, яка швидкість. За скільки дитина вип'є сок? Хвилин. Дитина вип'є. За хвилину. І ми з вами розуміємо одразу, за скільки засвоюється яблуко, за скільки засвоюється сок. Було таке проведено дослідження в Америці з приводу соків. Це ж звідти пішов такий бум, потрібно пити соки, видавлювати зранку соки, це звідти все пішло. Да. І було дослідження через роки вже, скільки з'явилося людей з цукровим діабетом після того, як на постійній основі люди пили ці соки. І навіть там в дослідженні було, що хто дуже багато їх пив і давав діткам своїм з маленького віку, там навіть якесь там в розвитку було заторможення в розвитку. Тому соки – це… Якщо ви їх робите, то обов'язково з водою додавайте води. І ще краще, якщо у вас сок з яблуком, додайте туди моркву. І це вже буде зовсім інша історія. Або додайте тикву.
Гарбуз, або додайте якісь овочі, і це вже буде зовсім інше. Зелень, так, я дуже полюбляю зелень додавати, бо так дитину не допросишся, да? А отак от замаскована, дуже гарно йде. Так. Оце зовсім інша історія, і це буде і корисно для вашої дитинки, і не буде ніяких проблем на майбутнє. Тут у нас запитання поступило, які фрукти піднімають гемоглобін? Які фрукти піднімають гемоглобін? Ну, гемоглобін у нас підіймає найкраще м'ясо. Гемоглобін у нас найкраще підіймає печінка. А фрукти, ну, там підіймає гранат, але все одно це все, знаєте, якщо ви розумієте, що... Ой, я вибачаюся. Мене слышно? Чутно, чутно. Дзвінок був. Гранат, так, гранатовий сік підіймає гемоглобін, курага підіймає гемоглобин, робляться такі цілі там, так, робляться, Ізабела, Діма. перемішується це все і підіймається гемоглобін, але ну, найкраще підіймається м'ясо, печінка. Але розумієте, якщо вже є така проблема, як анемія, то тут треба вже підключати важку артилерію, і тут треба або високоякісні добавки, або железо, але тільки під доглядом лікаря. Не давайте самій дитині железо. Не давайте, бо це може дати передозування і призвести там до проблем. Це потрібно, це може, повинно бути контрольовано. Якщо є анемія, є зараз продукти, які можна давати дітям, які підіймають гемоглобін, але це не все подряд. Я кажу про додаткові продукти, я кажу про додаткове харчування, да? Не тільки там про м'ясо, це про додаткові продукти. Ось, але це не все подряд. Не все подряд, не все, що продається в аптеках, не то, що там зайшли в аптеку, купили железо там і залізо, і починаєте давати. Потрібно, щоб це був вже спеціаліст. Ну, взагалі, коли вирішується вже якісь питання, потрібно, щоб був спеціаліст, який прокладе цей шлях, так, який саме підійде. Бо знов-таки гемоглобін. Чому він понижений? Так, які причини Скоріше повпливали на це, що сталася така ситуація? Іринко, у мене до тебе ще таке питання. Для нормального зростання дитини, які продукти допомагають своєчасному зростанню з приводу росту дитини? Оль, ну це дивись, це те, про що я сказала одразу, да, коли ми тільки от почали тему, я сказала про склад нашого тіла. І нам повинно розуміти, що якщо щось випадає, то, ну, знаєте, таке, та коробочка захлопнулась. Звісно, це потрібен цинк. Звісно, це потрібен селен, звісно, це потрібен кальцій. Але треба розуміти, що у нас не може так бути, що ми купили собі цинк і даємо дитині цинк. І все, ми вирішили проблему. Ні. Бо цинк не буде засвоюватись там без селену, а кальцій не засвоюється без магнію. Ви просто розумієте, наприклад, кальцій, якщо в організмі достатньо кальція, але недостатньо магнія, кальцій буде відкладатися в почках камінчиками. Це якщо недостатньо магнія, бо магній робить кальцій в почках рідким. Магнію. Кальцій стає рідким і він не відкладається камінчиками. Якщо магнію недостатньо, це вже камінчики. Тобто у нас настільки все пов'язано, і ми не можемо сказати, що це важливіше, а це не важливо. Я вам кажу, да, що от ти задала таке питання пряме, я кажу пряму відповідь: кальцій, магній, цинк, хром, селен, железо, медь, марганець, вітамін С, вітаміни групи В Тобто обов'язково, А, Є. в яких є ці вітаміни та мікроелементи. Добре.
Давай тоді до наслідків. Я навіть сама зустрічалася в практиці, да, коли дитина малоїжка чи взагалі відмовляється від їжі, що до цього приводить, так? І взагалі, як діяти батькам у цьому випадку? Дивись, дитина малоїжка і дитина, яка відмовляється від їжі, це різні речі. Дитина малоїжка, але здорова, активна, гарно розвивається, займається спортом, і у неї все гаразд. І таку дитину не потрібно нічого з нею робити. Ми зараз живемо в такий час, вам потрібно розуміти, що тільки 30% енергії ми отримуємо з їжею. Всю іншу енергію ми отримуємо від сонечка, від світла, від нашого Всесвіту. Це потрібно розуміти. Від Тому, взаємодії, емоцій, ми розуміємо, так, що баланс у житті людини. якщо дитинка, ви бачите, що у вас дитинка мало їсть, але вона розвинена, активна, спортом займається, її на все вистачає. У неї до вечора є така активність, потім вона гарно спить. Не чіпайте таку дитину, не повинно її там примушувати. Все, що можна зробити для такої дитини, це додати в раціон харчування високоякісні вітаміно-мінеральні комплекси. Це те, що потрібно зробити. Все, більше нічого. Якщо інший випадок, якщо дитина слабка, якщо дитина нервова і при цьому погано їсть, тут потрібно дивитися, а що їла дитина до цього. А що їсть дитина вже півроку, рік, і я навіть знаю, що вона там їсть. То, про що ми з вами Що? солодкий. Прості вуглеводи. Так? Вона їсть прості вуглеводи. Вона їсть прості вуглеводи, і це все призводить до того, що вона відмовляється від іншої їжі. Вони прям відмовляються, так. Вони хочуть тільки це, і вони прям роблять скандали вдома, що я хочу тільки це, я відмовляюсь від Так, іншої от їжі. трішечки будемо, як то кажучи, да, чесними перед собою. Якщо ми, дорослі, кажемо ні цим некорисним продуктам і не купляємо їх для себе, для дому, то відповідно і дитина буде їсти те, що, тобто, не можна лише одну дитину перевести на здорове харчування, а дорослі продовжують там щось собі їсти, да? Бо якщо ми дотримуємося здорового способу життя, то це вже вибір всієї родини і підтримка йде один одного. Звісно, да, Оля, це іншого шляху Бо не якщо буває. матуся собі дозволяє попити чай з конфеткою, да, дитині, то тобі не можна. Ну то а як це може бути? Тобто це дійсно і батькам потрібно теж виходити на таке здорове формування свого способу життя. Можна допомогти таким діткам. Я одразу вам кажу, знову повертаємося до складу нашого тіла. І ви повинні розуміти, що у таких дітей є дефіцити. Це 100%. Починайте завжди з цього. Ніколи не біжіть там до всіх лікарів на світі. Вони нічого вам не зроблять, вони нічого вам не дадуть. Починайте з того, що ваша дитина повинна мати збалансований раціон харчування. Вам потрібно закрити дефіцити. Як тільки ви закриваєте дефіцити, починає все вирівнюватися. А там ви вже дивитесь. Якщо десь ще залишилась якась проблема чи якесь питання, тоді вже ви вже зужуєтесь, да? У вас вже не отак, караул, що мені робити, а воно вже зужується, і ви вже йдете там до фахівця якогось, якщо це потрібно. Але дуже-дуже часто, коли ми закрили дефіцити, потреба відпадає від будь-яких лікарів. Оце правда. Іра, і тут ще поступали питання до цього, до ефіру. Я знаю, що це повинно бути окремою темою, але може тезісно. Зараз я скажу про білок, про омегу і зараз про вітамін Д поступило з чату питання.
Чи потрібно його круглий рік, чи тільки на зимовий період? От як тут розібратися? Дивіться, давайте одразу з вітаміна Д почну. По-перше, чому ви вирішили своїй дитині давати вітамін Д, да? Там вам лікар назначив, чи що там трапилося, да? Якщо вам сказав лікар на зимовий період, там, да, давайте на зимовий період. Але якщо ви самі вирішили, то ну, будьте дуже обережні, бо у нас, знаєте, в світі все дуже швидко змінюється. Нам сьогодні кажуть, оце істина, отак повинно бути. А завтра нам кажуть, ну не завтра, я так образно, да, десь через рік, через два нам кажуть, це ні в коєму разі не можна. Це не можна, це смерть. І Ну, таке то ж ж. той час, в якому ми зараз живемо, так? Це час, коли інформація народжується дуже швидко, вона дуже постійно змінюється, і ми би, ну, це від нас потребує таких постійних змін. Так? Ми вже у часі, коли потрібно постійно навчатися, змінюватися, розвиватися та оновлюватися. В ногу з часом. Тому останні були проведені дослідження по вітаміну Д. Я навіть знаю, що вони ще не поширені в маси, чи ці дослідження, але вони були проведені і було виявлено, що не можна давати в такому дозуванні вітамін Д, бо потрібно розуміти, що вітамін Д це не просто вітамін, він майже прирівняний до гормонів. Це практично гормон. Ну, це давно всі вже знають. Ну, я маю на увазі люди, які Для мене це нове. зустрічаються, да, там, в медицині, в нутриціології, це знають, да, що це майже гормон. Вітамін Д – це майже гормон. Він там практично прирівнюється до гормонів. І з нового дослідження не потрібно в такому дозуванні давати вітамін Д, що він там робить якісь, запускає свої діла, не дуже-дуже гарні з організмом. Тому, якщо ви навіть даєте своїй дитині вітамін Д, то це повинно бути з призначення гарного лікаря. А ще краще звертайтеся до нутриціологів. Бо я вам скажу чесно, це не тому, що я там собі хочу діфірамби якісь розповісти. Бо це, знаєте, як от ніші, інші ніші. Наші лікарі розуміються дуже гарно на фармпрепаратах, а нутриціологи розуміються на натуральному харчуванні, розуміються на додатковому харчуванні, на вітамінах, мінералах, амінокислотах. І це є нормально. Ті вчилися тому, ті вчилися тому. Тому, по-перше, будьте завжди усвідомлені. Не треба там, о, це треба давати, бігом побігли давати. Конкретно Зараз. моїй дитині, да? Організму моєї дитини, це потрібно чи ні? Тобто всі різні. Так. Тепер давайте перейдемо до омеги і Білка. білків. Да? Так, білок. Звісно, потрібен білок. Білок – це будівельний матеріал наших клітиночок. Взагалі всього нашого організму. Білок, він, ну, з чого ми получаємо білок? Білок – це у нас м'ясо, ну, всі там м'ясні продукти, да, це білок у нас. Це у нас бобові, це вже рослинний білок. І це у нас гриби, да, також рослинний білок. Який краще? Тут, знаєте, казати, який краще, вони взагалі різні. Що у нас відбувається з білком в нашому організмі? Взагалі білок дуже важко засвоюється. У нього етапи засвоєння не так, як інша їжа. Попадає в шлунок, перетравлюється до протеїну. Далі протеїн в тонкому кишечнику перетравлюється на амінокислоти. І засвоюються амінокислоти. І якщо є десь порушення, якщо недостатньо шлункового соку, недостатньо там кислотність, недостатньо ферментів, то все, білок не засвоївся.
А якщо у нас дефіцити по амінокислотах, це я кажу і для дорослих, і для дітей, це для всіх. Якщо дефіцити по амінокислотах, це може на все, взагалі на все сказатися. І на розвиток, і на зріст, і на умові здібності, і на своє почуття, да, і на знервованість. У дорослих це може бути зайва вага. І крім цього, це можуть бути порушення з будь-якими органами. І захворювання, якщо є дефіцити амінокислот, захворювання можуть виникати будь-які. Дуже часто при дефіциті амінокислот може бути цей у діточок, забула, як називається. Дерматит, да? Так, дерматит. Дерматити, оці там чешеться, покрасніння. Омега, в нас час, хочеться зберегти цей ефір. Омега. Омега – це єдина жирна кислота, яка потрібна взагалі всім і взагалі завжди. Омега – це єдина, було дослідження проведене, що це єдина, єдиний компонент такий, да, корисна речовина, яку ми, на жаль, не получаємо з їжею, щоб ми, як би ми не старалися, що б ми не робили, ми не можемо її отримати в достатньому порядку. Але омега, і омега дуже виконує багато функцій в організмі. Якщо дефіцит омеги у жінок, там взагалі розлади будь-які можуть бути. Давай, діти. Якщо у діток, те ж саме, розвиток мозку, взагалі розвиток, зріст. Але омега є різна. Є різна омега, і це потрібно розбирати окремо. Про омега це можна розповідати отак, як ми зараз з тобою час розповідаємо взагалі. Я так розумію, білок окремий ефір, і омега окремий ефір. Насправді це цікаво, бо ми купуємо, а потім здивовуємося, чому воно не працює. А там ясно, бо є рибій жир, а є рибний жир, бо є омега-3,6,9. І з цим потрібно розібратися. А що мені потрібно? І там входить до складу там ейкозапатентована кислота і ще інша. І це все потрібно в цьому всьому розібратися. Яка доза добова омеги для молодшого віку? Дитинка 3-4 рочки. Я не скажу вам зараз, яка доза добова омеги, бо ви купуєте омегу, і на кожній омегі своя добова доза. Та омега, яку я приймаю, там своя доза. А яку там ви купили, там своя доза. І, ні, звичайно, можна вираховувати. Але давайте це залишимо вже на інший час, бо це не на одну хвилину розмова. Ірочка, якщо серед наших глядачів, так, або ті, хто будуть дивитися нас у записі, з'явиться таке бажання, щоб прийти до тебе на індивідуальну консультацію. Як з тобою зв'язатися і у якому форматі проходять зустрічі? Олечка, зв'язатися зі мною ти можеш додати сюди посилання на мій інстаграм, і там, будь ласка, пишіть мені в сповіщення, або якщо тобі хтось у тебе просить мій контакт, ти можеш дати мій контакт, мій номер телефону. І консультація може проходити онлайн без проблем. Добре, тобто ти не прив'язана до міста. Ну що, Ірина, мені дуже цікаво було з тобою провести цей ефір. Він дуже швидко сплинув. Дякую, бо сьогодні я для себе дуже багато відкриттів зробила. І давайте так, шановні глядачі, якщо у вас ще залишилося запитання, на які ми сьогодні не змогли відповісти, то задавайте свої питання у коментарях, у дірект, і ми обов'язково зробимо ще додатковий ефір, бо запитань ще залишається дуже-дуже-дуже багато. Ну що, дякую всім. Дуже дякую. Мені дуже також було з вами приємно і цікаво. Всім дякую. До зустрічі. До зустрічі.